Шановні громадяни України, шановні представники уряду, шановні колеги, ви знаєте, дуже важко зараз говорити про цей бюджет. Реально, тому що кожного року є якась надія, що може, ну хоч чомусь навчилися, ну зробили якісь висновки, ну щось покращиться. Але, на жаль, кожного разу відповідь – ні, ні, ні. Ми чуємо гучні і гарні заяви, що цей бюджет – це інвестиції в людину, в країну, в майбутнє. Ну, дійсно, це інвестиції в людину, і ми навіть знаємо ім'я цієї людини. Її звати Володимир Зеленський. В неї ці інвестиції можна побачити в повному обсязі. В деяких інших окремих людей з його оточення, наприклад, ми бачимо знов зростання Генеральної прокуратури, видатків на неї, Офісу Генерального прокурора, так собі, немного ні мало, на 2 мільярди гривень. І це вже котрий рік поспіль. Збільшення видатків на Службу безпеки України, ну на всіх тих, хто забезпечує цю теплу ванну для Зеленського. Незважаючи на те, що тепло стає дорожчим, але теплу ванну для нього треба підтримувати, але на це грошей не шкодується. Ми чуємо, що це інвестиції в країну. Я хочу спитати, в яку країну, друзі? Може, в Білорусь і в Російську Федерацію, звідки ми збираємось купувати електроенергію? Може, в Туреччину через велике будівництво, коли колосальний обсяг робіт виконують саме турецькі компанії, а не українські компанії? В яку країну ми інвестуємо, скажіть мені, будь ласка. Я шукав тут інвестиції в Україну. Ну, я знайшов. Інвестиції в енергоефективність, друзі, 2,5 мільярда гривень – це все? Одна тисячна ВВП? При тому, що ціна на газ перебила $1000 в світі? При тому, що зростають ціни на енергоносії? І ми сьогодні залежні від енергоносіїв з інших країн? Та ви що, знущаєтесь з нас? Це ж має бути головна стаття цього бюджету. Де вкладення в енергоефективність? Де інвестиції? Де інвестиції в збільшення видобутку газу? Де вони? Де інвестиції у власну вугільну промисловість, коли ми сьогодні знов не маємо вугілля на складах перед зимою? Нічого цього немає абсолютно. І тому нам кажуть, що це інвестиції в майбутнє. А в яке ж майбутнє це інвестиції? Коли ми бачимо, що державний борг сягне більше 3 трильйонів гривень. Трильйонів. Шановні друзі, це означає, як порахувала Рахункова палата, і кожен з вас може порахувати, що кожен громадянин України від немовля до столічної бабусі винен 75 тисяч гривень буде на кінець майбутнього року. 75 тисяч гривень. І це означає інвестиції в майбутнє. Фракція «Європейська солідарність» – єдина фракція Верховної Ради, яка жодного разу не голосувала за жодний бюджет від діючої влади. І цього разу, хоч ми і подали багато правок, так як вони не враховані, і цей бюджет є проти майбутнього, проти людини, ми його за нього голосувати не будемо.